8 на годинниках. Час поговорити про найактуальніше. Новини на Інтері. В студії Тетяна Бутвітає. Один український військовий загинув, ще один отримав поранення. Минулої доби на сході бойовики 10 разів прицільно обстріляли позиції сил АТО. На Донеччині найгарячіше було біля Водяного. Російські найманці обстрілювали околиці населеного пункту, мали не з усього наявного озброєння. Застосовували потужні артилерійські установки, БМП, гранатомети і стрілецьку зброю. З мінометів противник обстріляв опорні пункти ЗСУ довкола Павлополя, Чермалика і Широкиного. Біля Луганського ворог атакував із БМП, мінометів і кулеметів. На передньому краї нашої оборони на Світлодарській дозі побувала Ірина Баглай. Ну, видно, дачі, там десь я пересидяв. Там снайпер працює, цільне не маячить. Там снайпера б'ють оттуда з дачі. Українські позиції від бойовиків відділяє дачне селище. Час від часу до хат заходять ворожі снайпери, сподіваючись на необережність військових, полюють на них. А щоб виявити вогневі позиції, з лісосмуг регулярно стріляють з піхотної зброї. Спочатку почали стрілкотня. Це завжди так починається. Тобто та позиція починає провоцирувати. От перша посадочка йде, вони оттуда починають стріляти в нашу сторону. З чого? Обично 12,7. Максимум, що летить сюди, 7,62. А потім починається щось покрупніше. Тобто БМП-2 виїжджає, ЗУ-23 виїжджає. Кілька днів тому ці позиції здригалися від розривів снарядів. Юрій ледве встиг заскочити в укріплення. Розрив, вспишки, земля, ну, підлітає. Ну, що родять осколки. І під час вибухів лишався спостерігати, адже противник з іншого боку, скориставшись нагодою, може підійти ближче. Можуть лізти при обстрілі. Ну, бувало пару раз, ну, що стріляли. Бійців, що тримають оборону перед Троїцьким, бойовики атакували артилерійським вогнем 6 годин. За декілька хвилин до обстрілу вони закинули освітительну міну, тобто вже була темна пора доби, воно почало так освіщатися, ну і почався серйозний обстріл. 120 і це, от, ну, напевно, 152. Розрита земля і вирви, за якими командир з точністю визначає напрямок, били з окупованих міст. Напрямок Стаханов, Брянка. Це Ірміна була. Ну, десь оце. Тобто і тут їх тільки от, біля мого бліндажа більше 10. Тут грохот стояв неймовірний. Уже звикли до такої підступності ворога, піхотинці завжди напоготові. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Сергій Байдала з Луганської області. Новини, телеканал Інтер. Найбільший безпековий форум, 54-та Мюнхенська конференція, стартує в Німеччині. До міста з'їхалися 500 учасників, представники міжнародних організацій, кілька десятків очільників держав та урядів. Зокрема, український президент, він виступить з промовою про європейську безпеку і проведе низку зустрічей. Також заплановані переговори нормандської четвірки щодо ситуації на сході України. І поки в Мюнхені розглядатимуть питання розміщення миротворчого контингенту ООН на Донбасі, на сході можливі провокації з боку бойовиків. Про це повідомляють у штабі АТО. Мовляв, в період зустрічі нормандської четвірки обстріли російських найманців можливі в районі Докучаївська і Новотроїцьку. Під вогонь можуть потрапити житлові будинки, об'єкти інфраструктури, лінії електропередач, воду і газопроводи, розташовані обіручі лінії розмежування. Проекти меморіалу Героїв Небесної Сотні напередодні презентували в Києві в рамках міжнародного відкритого конкурсу. Церемонію відвідав глава держави. За словами Петра Порошенка, вже 20 лютого журі визначить проект переможець номінації «Меморіал Героїв». Остаточні результати оголосять в червні. На презентації президент підкреслив, що загиблі під час Революції Гідності заслужили найвищої пошани і вічної пам'яті. Ми домовились. Меморіальний комплекс – це надзвичайно важливий мінімум з того, що ми маємо вшанувати їхню світлу пам'ять. Бо нова європейська країна – от головний пам'ятник Героям Небесної Сотні. Головне і найвеличніше, чого вони очікують на небесах від нас з вами. І від влади, і від людей. Ті, хто залишився доробляти їхню справу на землі. Інвестиційні перспективи Тернопільщини презентували напередодні в столиці. Форум провели в Українському домі. Говорили про туристичну, культурну та економічну сфери регіону.
Вечір Тернопільщини в центрі столиці. В українському домі відбувся форум друзів на підтримку культурної спадщини однієї з областей України. Серед запрошених гостей – політики, громадські та культурні діячі. Тут представлені усі найвизначніші епохи тернопільської культури, зокрема й сучасне мистецтво. Перша черга за автографом до письменника Василя Шкляра вишукувала ще до початку заходу. Скільки вже роздали автографів? Сьогодні скільки? Ну, не знаю, кілька десятків, з півсотні, може. Всі мої історичні романи пов'язані з Тернопільщиною, починаючи з «Чорного ворона», де отаман переводить свою кохану через збруч. Відвідали форум і народні депутати. Олег Барна каже, прийшов не як політик, а як земляк. Є мери інших міст, поприїжджали знайомі із інших областей, також активісти антитерористичної операції. І, очевидно, Тернопілля славетне народом працьовитим і поряд з тим дуже патріотичним. А от перший віце-прем'єр-міністр Степан Кубів не оминув питання економічного розвитку області. Нагадав, Тернопільщина посідає одне з перших місць за якістю роботи місцевої влади. Ми говоримо сьогодні про більше 5 мільярдів прямих інвестицій в реальний сектор. Ми говоримо про суму коштів відремонтованих і нових створених доріг більше 600 мільйонів. Ми говоримо сьогодні біля 8 тисяч створення робочих місць. Вечір благословенне Тернопілля провели вже вдруге. Його відвідали навіть міжнародні представники. А от завершився він єдиним висновком. Над досягненнями області вирішили працювати й далі. Юлія Жешко та Богдан Савруцький. Новини телеканал Інтер. Щонайменше 5 людей загинуло через повені в Болівії. Країну затопило через сильні дощі, що не припиняються 2 тижні. Вода порозмивала ґрунт. Рятувальники розчищають від багнюки постраждалі райони. Сотні будинків зруйновані. Свої оселі покинули близько 15 тисяч родин. Президент Болівії оголосив країні надзвичайний стан, а уряд виділив кошти на допомогу у відновленні постраждалих регіонів. Сотні російських найманців загинула в Сирії протягом минулого тижня. 200 були поранені. Про це журналістам агентства Reuters розповів російський медик, який лікує евакуйованих військових з Сирії. Він каже, що більшість з них – контрактники. Нагадаю, 7 лютого міжнародна коаліція на чолі США повідомила про ліквідацію найманців російської військової компанії «Вагнер». МЗС Росії інформацію про загиблих військових відкидають. США звинуватили Росію в організації кібератаки з допомогою вірусу ПТА. А у Білому домі заявила, це спроба Кремля дестабілізувати ситуацію в Україні і пообіцяли дати міжнародну відповідь. Слідом за США в хакерській атаці Росія звинуватила і Австралія. А напередодні відповідні звинувачення висунула Велика Британія. Я нагадаю, торік вірус ПТА вразив сотні компаній, банківських систем і поштових служб по всьому світу. Завдав мільярдних збитків у Європі, Азії та Америці. – В Україні ця кібератака нашкодила роботі аеропорту Бориспіль, Укрпошти та Укртелеком. У Німеччині розпочався 68-й Берлінський кінофестиваль. Урочиста церемонія напередодні відбулася в театрі на Потсдамській площі. Фестиваль відкрили анімаційною стрічкою «Собачий острів» від режисера Веса Андерсена, творця фільму «Готель Гранд Будапешт». Перший показ відбувся ще до офіційного відкриття Берлінале. Загалом глядачам фестивалю представлять близько 400 фільмів, а на золотих та срібних ведмедів претендуватимуть 19. Покажуть і 2 українських картини «Коли падають дерева», дебют режисера Марисі Нікітюк, і документальний фільм «День перемоги» Сергія Лозниці. Переможців оголосять 24 лютого. Усміхнись, щоб заплатити. Китайський інтернет-магазин пропонує своїм покупцям спростити купівлю товару за допомогою усмішки. Система розпізнає відповідний вираз обличчя і щитує необхідну суму з рахунку покупця. Такі нововведення вже використовують для купівлі їжі в ресторанах швидкого харчування в китайському місті Ханчжоу. А тепер технологія дісталася і американської Каліфорнії. В такий спосіб там можна розплатитися за бургер. Щирих усмішок вам сьогодні. Зустрінемось о 9-й і підсумуємо інформаційний ранок п'ятниці.